Тоді на фестивалі дуже багато було молоді, яка вже переставала боятися, втомлювалася боятися. Виконання гімну, то, що зафіксовано вже в відео, як ми заспівали, кабель до сцени перерубали, сцена опинилася в темноті. Армійські підрозділи і міліція вичавили публіку з стадіону. І ми клином пішли на міліцію, і я просто чув оцей наказ по раціях – «Отставіть!» І вони розступилися і випустили нас.